зараз. Як я написав, що Галин Корисько Борисов, мабуть, чекає слів високих, як з трибун. Тож ви мене простіть, не володію хрестом. Зіткав я цей мотив. І Дар'ю сині, Іван Кашудрука, у руки дав булаву, і висвітив її в поліграфічний клас. Все відбулося. Він був для них лиш сватом. Далекий яблунів весільний марш стібав, а утровський плаві для них став ніби брахом. Духмяний лебедин вінок під них послав.